Ініціатором такої поїздки стала не наша обласна влада і не Донецько-Луганська, а наша обласна філармонія. Самі знайшли гроші на дорогу, на оплату відрядження. От тільки автобус було важко знайти. Не всі погоджувалися їхати на ті розбиті снарядами та гусеницями танків дороги сходу. Поряд бойові дії, там буквально 40 кілометрів, та й менше. От у нас не було жодної людини, яка б сказала, що я не можу їхати. Я не сказала, що ми нас десь там захворіли, чи справочки взяли, чи ще щось. Нічого такого немає. Це далеко не перша гастрольна подорож Льонка. Вже поїздили багато, навіть за кордоном. Але прифронтову зону – перша. Тому всі розуміли свою місію і мали відповідний настрій. Трохи якось є хвилювання, бо це далека дорога. Але надіємося, що все буде в порядку. Там є наші хлопці, там є наші однодумці, населення, яке теж проукраїнське, яке хоче жити в одній Україні, вільній, єдиній. І це наша... Ми повинні це зробити. Піддержати морально і культурно бідовий край, який зараз знаходиться в біді. Це поїхати іменно зараз і донести нашу культуру, показати, яка вона є красива українська пісня. Ми їдемо в цей край, щоб хоч якось трошечки підняти цей бойовий настрій цим хлопцям, захисникам, нашим дітям, чоловікам. В подарунок воїнам АТО артисти везли гарний репертуар. Ми всі українці, і на сьогоднішній день вони потребують нашої допомоги, культурної допомоги. Подарують також книгу віршів Івана Сльоти та диски з його піснями і віршами, а також багато інших книг. Ми зібрали із усіх бібліотек. Юнацька, дитяча бібліотека, обласна наукова бібліотека і ще пару бібліотек. Наша міська бібліотека, попросили їх, вони нам дали. Об 11:00 вечора автобус вирушив у дорогу.